Що буде, якщо Трамп, незважаючи на юридичні питання, які ставлять під сумнів саму участь Дональда Трампа у виборах президента США, аналітики не радять списувати його з рахунків, а багато хто навіть прогнозує йому повернення до Білого Дому. Я думаю, що насамперед він відмовиться від підтримки України. І я думаю, що якщо це станеться, то всі зусилля щодо підтримки України в її обороні від Росії зрештою впадуть. У цьому випадку питання підтримки України, яка необхідна для протидії російській агресії, стоїть вкрай гостро. Нагадаємо, що Дональд Трамп відмовився брати на себе зобов'язання щодо продовження військової допомоги Україні та заявив, що просто вирішить війну за 24 години. Цей сценарій не буде сприятливим для України. Це було б вигідно для Росії. Це покаже, який бік ми вибрали. Журналісти Washington Post повідомляють про ризик виходу Сполучених Штатів із НАТО. Або принаймні з контактної групи з оборони України. Це коаліція, яка складається з більш ніж 50 країн, яку очолює Вашингтон. Хоча лідери НАТО не хочуть втручатися у політику США. Деякі з них сказали мені, що вони серйозно стурбовані можливою відмовою Трампа від зусиль щодо надання допомоги Україні. До такого сценарію, принаймні не публічно, йде активна підготовка з боку союзників України. Перші подробиці звучать із Великобританії. За словами високопоставленого джерела, Великобританія та інші європейські країни запускають механізми, намагаючись гарантувати, що вони зможуть допомогти Україні виграти війну проти Росії без США, якщо Дональд Трамп прийде до влади. І судячи з дій уряду, заяву Трампа прийнято до уваги максимально серйозно. Міністри відчайдушно намагаються наростити виробничі потужності по всьому континенту, щоб вони могли відправляти зброю та боєприпаси на лінію фронту та стримувати Володимира Путіна як мінімум ще один рік, незалежно від підтримки США. Другою та однією з ключових можливостей для зміцнення довгострокових перспектив України стане саміт НАТО, який президент Байден проведе у Вашингтоні в липні цього року. На минулорічному саміті у Литві Байден кинув холодну воду на шлях України до членства в НАТО, заявивши, що він не вважає, що Україна готова. Але цього року Сполучені Штати та Європа зможуть зробити більше, щоб наблизити Україну до готовності. Третій момент, на який звертають увагу аналітики, це зміна підходу при плануванні підтримки України. Наприклад, адміністрація Барака Обами затверджувала план допомоги в галузі безпеки для Ізраїлю на 10 років. Це особливо необхідно, тому що навіть якщо Байден виграє переобрання, республіканці-союзники Трампа в Конгресі, напевно, продовжать спроби скоротити допомогу США. Відкритим лишається питання фінансової підтримки. Аналітики звертають увагу, що минулого року військовий чек становив близько 45 мільярдів доларів. У виданні «Політико» називають цю суму в 0,3% ВВП Європейського Союзу. Або приблизно різниця між цільовим показником НАТО у 2% та тим, що Німеччина фактично витратила на оборону за останні 2 роки. Одним із варіантів розглядається більш лінійна фінансова участь ЄС у підтримці України. Як варіант, озвучується ідея оголосити про багаторічну закупівлю американської зброї для Києва. Це допомогло б Україні, допомогло б Європі, а також допомогло б Трампу побачити, що в нього теж щось поставлено на карту. Головна мотивація паралельних планів підтримки полягає в тому, що оборону України слід розглядати масштабніше. Країни Балтії, Польща, Румунія та сусідні держави також будуть уразливими для російської агресії. Ви побачите схожий сценарій в Азії. І в результаті все повернеться до нас, Сполучені Штати будуть у меншій безпеці. Я думаю, ви розумієте, що після 10 років лідерства у всьому світі, після закінчення Другої світової війни, Америка піде. Слідом усі міжнародні правила та норми, які були створені з того часу в результаті, зникнуть і впадуть. Майте на увазі, що якщо Трамп повернеться до офісу та припинить допомогу Україні, війна не закінчиться. Президент Росії Володимир Путін, ймовірно, продовжить наступ. Сполучені Штати можуть бути втягнуті у ширшу війну. А президенту Китаю буде запропоновано вжити агресивних дій проти Тайваню. Прихильники України мають діяти зараз, щоби пом'якшити ці ризики.